Доброго вечора, шановні пані та панове, партнери, лідери, всі учасники даної групи. Я сьогодні хочу поділитися з вами відгуком про миючий продукт фірми Ерзак Баньо. Даний продукт з миючих засобів фірми Ерзак є унікальним. Унікальність його в тому, що він є сертифікований. І Міністерство охорони здоров'я Турції проводило ряд клінічних досліджень, в результаті яких від концентрованого засобу мають вплив, тобто зберігають дію концентрації 1 до 3 на ряд видів бактерій, грибків, вірусів, 14 видів, в тому числі туберкульозну паличку. Хочу сказати, що даний засіб дійсно сертифікований, він, згідно положення про біоцидні товари, був чітко виданий для того, щоб цей продукт виробляли, і масовість виробництва даного продукту розповсюджена по країнах Європи і так далі, і так далі, і так далі. Хочу наголосити, що це чисто хімічний смислі, в цьому продукті ніякої хімії немає. Це чисто органічний продукт, до складу якого входить мильний горіх і трав'яні кислоти. Його сміливо можна використовувати для миття ванних кімнат, туалетів, душових, кухонь. Відмінно справляється з усіма видами забруднень, таких як вапняковий наліт, ржавчина, плісень, залишки від мила. Даний антибактеріальний засіб дезінфікуючий має особливий склад. Він забезпечує чистоту тих поверхень, які обробляються даним засобом. Він концентрований і дуже економічний. Хочу сказати, що красота цього засобу ще й в тому, що він має дуже гарний приємний запах. І є на такі види бактерій, вірусів, грибків, як кишкова паличка, стафілокок, ентеробактерії, протей мірабіліс, кишечна, клепсіелу, пневмонію, вульгарний протей, ентерокок фекальний, золотистий стафілокок, бацилу ехіноцеріус, молочниця Candida albicans, бацила субтіліс, чорний аспергілус. В результаті проведених досліджень клінічних даний засіб використовують в медицині, в різних медичних закладах для дезінфекції поверхонь, плиток, кераміки, підлоги, різних холодильних установок і так далі. Навіть обробляють інструменти. В концентрованому засобі спочатку миють під проточною водою, а потім концентрований засіб дають ці інструменти. Витримка приблизно 30 хвилин. І доказано в експерименті, в клінічному експерименті, що дійсно має дію в розведенні 1 до 3 на всі ці види бактерій, про які я вам розказала. Хочу вам розказати, як застосовувати даний засіб. Даний засіб потрібно наносити на поверхні, про які я вам розказувала, концентрованим. Оскільки там є трав'яні кислоти, і розуміючи, що це органічний засіб, якщо його використовувати в концентрованому виді, обов'язково потрібно одягати рукавички. Якщо цей засіб розводити, розведення 1 до 3, також потрібно одягати рукавички, тому що органічні кислоти, вони хоч і трав'яні, можуть впливати на шкіру. Далі, про що я хочу говорити, коли наносите концентрований засіб на ці поверхні, миючі, потрібно обов'язково користуватися новими ганчірками або новими губками. На 10-15 хвилин, коли нанесете засіб, є витримка, а після того потерти дану поверхню,
і змити чистою водою, просушити ганчіркою сухою до блиску і до чистоти. Поверхня, люба поверхня, яку би ви не обробляли, довго залишається чистою. По сертифікації Міністерства охорони здоров'я Турції даний засіб все-таки потрібно використовувати чітко, так як є прописано в тій літературі, яку ми використовуємо. Тобто каталожні дані. На заняттях лідерів, коли вони проходили навчання в Турції, там чітко говорилося про те, що можна даний засіб використовувати для лікування грибка ніг. Робити ванночки у розведенні 1 до 3 або 1 до 1. Ванночки витримувати в теплій воді ноги хвилин 20, потім витирати насухо, потім користуватися кремом для ніг Резак і спреєм. За декілька таких процедур, 4-5 процедур, грибок зникає. Нігті ростуть здорові, і шкіра на п'ятках, вражена грибком, стає абсолютно здоровою. Хочу вам іще до вашого відома донести, що є традиційне використання даного засобу. І цей засіб унікальний, так як він дійсно діє на 14 видів збудників, які викликають хвороби, і які знаходяться у ванних кімнатах. Чистоту цих кімнат, все починається з ванної кімнати. Якщо є гігієна, чистота у ванних кімнатах, відповідно, і людина також буде здоровою. Є нетрадиційні методи використання даного засобу. І нашими партнерами, тобто людьми, споживачами, за певний період, тобто відколи прийшла продукція на ринок України, купляючи і використовуючи даний засіб баню, люди чітко зуміли спостерігати і використовувати даний засіб і описати його результативність, тобто позитивну сторону дії даного засобу. Його використовують, дуже часто задають питання, я так прослуховую ці конференції, часто запитують, в яких концентраціях на ті чи інші хвороби, чи можна використовувати засіб баню. В перекладі з турецької мови означає мити, банити. Даний засіб застосовують, крім лікування грибкового враження ніг, використовують для оброблення ран при трофічних виразках, при хронічній варикозній хворобі, коли є трофічні язви, які дуже важко заживають, наші люди чітко розводять даний засіб, інколи концентратом, в смислі користуються в концентрованій формі, а інколи розводять і аерозолю оприскують рани, трофічні виразки різної глибини. Звичайно, на таких виразках є гнійні нальоти. Після використання даного засобу, баню, люди спостерігають, споживачі, що є дуже хороший позитивний результат. Приблизно 90-95% дані рани гарно заживають, затягаються вторинними натягами. Лікується непогано молочниця. Молочниця – це є хвороба, яка викликана дрожжевидним грибком білим, Candida albicans. Дуже часто ця молочниця, є у жінок, вражає ділянку промежини. Часто є різні виділення, особливо при цукровому діабеті 2. Наші люди собі гарненько розводять даний засіб, певну концентрацію роблять. Є різні концентрації. Наприклад, на 250 мл дають 20 крапель, дають 25 крапель. 25 крапель. Додають геля, тюльпана, календули, ромашки і таким чином використовують як інтимний гель для миття зовнішніх статевих органів і для спринцування. Я, як акушер-гінеколог, також
рекомендувала деяким жінкам з цукровим діабетом 2 і з проявами молочниці використовувати даний засіб. Звичайно, робити дуже слабеньку концентрацію. І ви розумієте, що за 2-3 процедури результат був вражаючий. Я сама, як практикуючий лікар-акушер-гінеколог, мені в голові не вкладувалося, що засіб для миття, чищення ванни і туалету наскільки може бути ефективним. Дуже часто, і може мене чують лікарі, акушер-гінекологи, призначають різні таблетовані хімічні засоби, і жінки, які хворіють, або взагалі люди хворіють цукровим діабетом 2, і участки шкіри вражені грибком, молочницею Candida albicans, дуже часто важко піддаються лікуванню. А на цьому засобі в мене десь 4-5 жінок дуже успішно пройшли лікування, задоволені і дякують даному продукту Баньо і фірмі Ерзак турецький. Хочу поділитися, особисто я провіряла даний засіб концентрований при хворобі горла. У мене починалася ангіна фолікулярна. Я, недовго думаючи, почитала відгуки і також розвела цей засіб 1 до 1, тобто на половину засобу, половину води, полоскала горло вранці, в обід і ввечері, звичайно, не ковтаючи дану речовину. Буквально за 1,5 доби я забула, що таке біль в горлі, і якщо є якісь проблеми, ні температури, ні болі. Це як рукою зняло. Хочу поділитися ще такими враженнями. Є в мене жінка, яка має псоріаз, і не одна. Їх декілька. Одна молоденька, років 28-29, а 2 жінок з хворобою псоріаз, які хворіють уже по 10-15 років. Набутий псоріаз. Навіть вражена, значить, шкіра голови, вражені ділянка колін, ділянка ліктів. На передній черевній стінці теж шкіра вражена псоріазом. З бляшками класичними і так далі, і так далі. Значить, назначають гормональні мазі, назначають відповідне лікування. Іде період, коли запальний процес затихає. Вони очищаються, але повністю дана хвороба не проходить. Ви знаєте, що назначила я хворим, які захотіли. Я їм запропонувала, вони раді, і цей експеримент провели. Нетрадиційне використання баньо теж в розведенні 1 до 3 приблизно. І ці місця обробляли баньо. Через 30-40 хвилин наносили крем для тіла. І після цього є дуже хороший результат. Наносили крем Звіробій. Спочатку робили пробу на шкірі зап'ястя, а потім періодично, значить, спочатку вранці, наприклад, користувалися після баньо кремом для тіла, а ввечері і в обід обробляли кремом Звіробою. І результат вражаючий. У мене є хлопчик один, зубний технік, я йому також це приписала, порекомендувала таке нетрадиційне використання баньо. І ви знаєте, що він сам вражений прийшов і каже мені: Катерина Миколаївна, я і капався, і лікувався, і консультувався у професури і в Ужгороді, і в Львові. Ну такого результату, як після використання даного засобу, ще ні одного разу в нього не було. Йому всього-навсього хлопчикові 24 роки. І ще можу поділитися таким досвідом. Буквально за цей місяць мій чоловік має пігментацію на шкірі стоп і шкірі литок і до колін, на передній поверхні, задній поверхні ніг. Є в нього варикозна хвороба ніг. Куди ми не зверталися, що ми не робили. Звичайно, що він займається, п'є другі харчові добавки, відповідні вітаміни, які харчують клітину. Результат хороший, але після використання баньо він сам відмічає, що ділянки, в смислі шкіра, де є ця пігментація, ці кола зменшуються
і шкіра стає живою і нормальною. Тобто темні коричневі ділянки пігментів стають світлими і набагато меншими. І він кожний ранок концентрованим баньо і вечором обробляє ноги. Прямо лиє на долонь і гарно стирає шкіру. Всмоктується швиденько, ну це він робить тижнів 3. Дуже щасливий і задоволений. Так що дякую баньо і нетрадиційному використанню цього засобу. Дуже добре попробувала, я особисто можу поділитися таким відгуком з власного досвіду. Ви розумієте, що практично у кожної другої, третьої людини в будь-якому віці можуть бути геморроїдальні вени кругом заднього проходу. В кого більші, в кого менші. В результаті закрепів, діареї і так далі, значить, проходить загострення даної хвороби. І от, розвівши баньо 1 до 3, салфеточкою гарно обробляєш ці вузлики, місце, а потім змащуєш кремом з вербою, з верби. Результат вражаючий. За 2-3 рази геморроїдальні вузлики втягуються, болючий синдром зникає, і після того, як змащувати кремом з верби, все проходить. Так що дякую ще раз нетрадиційному використанню баньо і крему з вербою фірми Ерзак. Відносно циститів, можу також сказати, тому що цистити можуть бути простудного характеру, можуть бути інфекційного характеру, а оскільки баньо діє на 14 видів збудників, звичайно, що у певній пропорції, намочивши тампончик в даний засіб, але, звичайно, розводити потрібно з водою хоча б 1 до 1, і такий тампончик вводити в піхву і поближче до сечовивідного каналу, значить цистити проходять. Відносно зубної болі, відносно вушної болі, змочивши навіть концентрованим засобом невеличку турундочку і дати до місця, де болить зуб, ідеально. Буквально за хвилин 15-20 зубна біль зникає. Турундочка введена в вухо, ну, відносно вуха можу вам сказати, що все-таки потрібно розводити. Хоча б 1 до 1. Цю турундочку вводять в вухо, хвилин через 15-20 біль також потихеньку щухає. Є ще такі напрацювання, нетрадиційне використання баньо для рослин. Обробляють рослини від різних захворювань, від враження кліщами, від враження шкідників, грибків. Особисто у мене є городина, є картопля, є бурячок, так як всіх людей, всього потрошки. Є квітник. Висадили квіти, ніби все добре, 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 а тут є проблеми. Корнєва частина квітки під'їдається якимись, ну от каже, дочка підказує, медведки. І квіти гинуть. Ну і ми взяли оце баньо, навіть не розводили в концентрованому виді, полили грядку, корнєву частину, і от каже дочка, що знаходить їх мертвими. Дуже цікаве використання баньо, особисто на моїй ділянці. Дуже багато було мурашників. Я прямо взяла їх, порозбивала, повирівнювала і взяла цим концентрованим баньо, полила. Ви знаєте, що вони моментально ставали такими слабенькими по рухливості і тут же вмирали. Даний засіб ще дуже цікавий у використанні стоматологами. Я попросила свого чоловіка, дуже часто до них приходять люди, які мають афти в роті. Тобто теж враження слизової, бактеріями, вірусами, грибками. І дуже часто каже чоловік, що іменно Candida albicans визиває оці всі проблеми у діточок і у дорослих.
Може бути заноситися з руками, з немитими, десь не так помитими овочами, фруктами. Особливо дітки граються з різними ігрушками і можуть руки нести в рот і заражатися. І в результаті от чоловік розводив так на літр води буквально 25-30 капель. От, і змащує ці авточки цим баньо, і ви розумієте, що результати хороші. Хороші результати. Буквально за 2-3-4 дня це все проходить без температури, ранки заживають і люди задоволені. От у мене от така інформація про шикарний засіб, унікальний турецької фірми Ерзак з миючих засобів Маньо. Мити, банити. Мій чоловік стоматолог, приватний, вищої категорії. Я просто дуже вас прошу всіх, хто мене слухає, хто мене чує, все-таки даний засіб потрібно використовувати так, як пише наш каталог. І тих, хто був на навчання, чітко, як регламентують нам педагоги з фірми Ерзак. А нетрадиційне використання, коли людина сама експериментує і добивається якихось певних успіхів і ділиться з загалом про даний миючий засіб баньо, людина за даний вид використання несе відповідальність сама. Це дуже важливо. І про це потрібно наголошувати і передавати всім споживачам, партнерам і так далі. Доброго вечора. Доброго вечора, Оля Яремчук, Львів. Катерина Миколаївна, настільки все цікаво і доступно, і багато чого, з того, що ви перерахували нетрадиційні способи застосування баню, я попробувала на собі, і воно справді так працює. І мені от з вашої розмови оті традиційні не настільки сподобалися, методи використання, не настільки сподобалися, як нетрадиційні. І просто ми довіряємо продукту, як просто аматори-любителі, а ви як лікар ще це все підтвердили. Тому я дуже-дуже вам вдячна за вашу презентацію. Взагалі, от другий раз слухаю вашу презентацію і багато всього корисного для себе почерпаю, тому дуже-дуже вам вдячна. І ще можу один такий приклад розказати. Дуже часто у жінок і повних, і неповних, від натільної білизни синтетичної. Особливо, коли температура повітря в літній період 28, 30, 35, 40. Ця білизна може натирати тіло в ділянках промежини, в ділянках підпахових, під молочними залозами. І всі ці бактерії і так далі, вони роблять свою справу. Викликають запальні процеси, мацерації, зуд, неприємний запах і так далі. Так от є такі жінки, їх небагато, буквально 2, яким я б рекомендувала обробляти даним засобом в цих ділянках. Звичайно, що в розведенні 1 до 3. От. І ви знаєте, що результат вражаючий. І потім користуватися кремом Звіробій або крем із маслом чорного тміну. Дуже ефективно. Ефективно, буквально всі опрілості знімаються, весь той зуд, все те почервоніння. Так що я думаю, що це результат хороший, який можна взяти на озброєння, особливо літній період. Дивіться, пропорції, от бачите, як пише чітко література, діє на мікроби, коли йде розведення 1 до 3. 1 до 3. Але все-таки, коли починаєте даним засобом обробляти ранєві поверхні, треба дивитися, якої величини, якої глибини, в якому місці. Практично ці місця, які я назвала, результат дуже хороший. На 250-300 мл води цього засобу буквально йде десертна або чайна ложка. Це йде приблизно від 10 до 20-25 крапель. Теплої рідини, не холодної. Теплої, хорошої водички. Засіб діє. Молода жінка
з трофічними язвами. Значить, пропорції я вам сказала, як 1 до 3, це обов'язково. Але коли на початку починаєте користуватися цими нетрадиційними використаннями баню, все-таки пропорцію робите меншу. Даєте, наприклад, на 250 мл 10-20 крапель, до 25 максимум. Використовуєте, якщо все нормально, бачите, що явище запалення, зуд, неприємний запах, виділення зникають, значить цей засіб дієвий. Відносно трофічних язв, значить, теж треба дивитися, яким збудником викликані трофічні язви. Перед тим, як користуватися баньо, люди, які мають ці виразки, повинні виділення, які йдуть з трофічної язви, посіяти на падфлору, яким збудником викликана дана язва і яка там мікрофлора присутня. Дуже навіть добре, коли є такий посів, тому що серед цих мікроорганізмів 14, якщо ви знаходите чітко, що викликано там такою-то бактерією і так далі, і вона є, тоді можна навіть обробляти і концентрованим засобом. Одне єдине, коли обробляєте концентрованим засобом, може бути покалювання і печія. Я особисто собі обробляла тіло, деякі ділянки тіла. Я навіть концентрованим засобом обробляла обличчя, деякі пігментні п'ятна на обличчі. Тому що любе пігментне п'ятно – це є робота печінки нашої. Пігментні п'ятна є різні по величині. Плюс, коли ти обробляєш цим баньо пігментне п'ятно, ви розумієте, що воно світліє. І це істинна правда. Я собі пообробляла десь тиждень, і от мої всі ці пігментні п'ятна стали ледь-ледь помітними. І це правда. Одне єдине, що коли я користувалася, брала ватний такий, робила собі диск, акуратненько скручувала і лише місце пігментного п'ятна на шкірі обробляла обличчя. Кажу вам, що є відчуття покалування і чуть-чуть такого, якби, така печія і покалування. Але воно моментально приходить і все нормально. Руки від баньо. Якщо хочете знати, такого дуже особливо рук. Коли ви миєте іменно цим миючим засобом любу поверхню без рукавиць у розведенні, так як рекомендують, пом'якшує шкіру, заживляє всі тріщини, і це істинна правда. Шкіра стає м'якенькою, ніжною і гарною. Без кремів, без нічого. На фоні одного баньо. Це я помітила, і це є правда. Я як лікар можу це засвідчити. Хоч кому і хоч де. Є до мене якісь питання? Добрий вечір. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, а має значення яке баню в голубій упаковці чи у фіолетовій? Значить, дивіться, у голубій упаковці це баню без запаху. Значить, користуватися для орошення виразкових виразок, трофічних і так далі, без запаху. Без запаху. В принципі, склад один, але ті речовини, я розумію, що вони органічні, але дають запах, я би не радила обробляти, а іменно цим баньо голубим, сертифікованим і біоцидним засобом, яке рекомендує Міністерство охорони здоров'я Турції, і дійсно сертифікат чітко відображає його дії на дані бактеріальні засоби, оцим користуватися. Дякую. Прошу. Катерина Миколаївна, доброго вечора. Доброго. Підкажіть, будь ласка, я новачок, ще не користувалася продукцією, замовила, ось завтра буде якраз отримання. Там баню замовила, але замовила з весняним запахом. То ним не можна нічого такого робити, який є нетрадиційний. Так я вас зрозуміла? Ви розумієте, що, наскільки так, як я лікар, читаю літературу і розумію склад цього засобу, ніби склад одинаковий, але все-таки запах,
які додають туди ароматизатор. Він для миття поверхонь, дезінфекції поверхонь, тобто кухонь, плиток, кераміки, душових кабінок, ванн і так далі, і так далі. А оцей голубий баньо, значить, його можна у виді аерозолі давати на ці всі виразки, орошувати ділянки, вражені грибком, навіть на шкірі, навіть на ногах, робити ванночки і протирати, тому що я на це теж я маю в виду, що маю певний досвід і все, що попробувала, пропустила через себе, розказую вам. А підкажіть, будь ласка, от ви розповідали, що в садівництві ви використовуєте, якщо воно шкідливо впливає на мурашник, там, медведку, чи воно не буде давати опіків на шкірі людини? Ні, ви розумієте, що ні. Дивіться, опіки шкіри. Ви розумієте, ну ви ж його не використовуєте, ви його тампончиком намочила, ваточку, і буквально до того місця, де є, з краєчку зробила пробу. Якщо все нормально, відчуваєте нормально, нема ніякого зуду, нема ніякої алергічної висипки і так далі, значить нетрадиційними методами також люди користуються. І як бачите, доказова медицина є доказова з практики споживачів, партнерів і лідерів. Всі ми люди. Я, наприклад, дуже задоволена даним засобом і, чесно кажучи, я рідко так говорю, що цей продукт настільки органічний і настільки по запахах і по якості підходить для моєї всієї родини. Я дуже задоволена і я навіть закохана в цей продукт. Я рідко такі речі собі дозволяю говорити. Якщо на п'ятках тріщини є, то як можна застосовувати даний засіб? Знаєте, що це засіб шикарний. От я використала на своєму чоловікові. Робите ванночку, буквально туди даєте 3 літри води, повністю погружуєте п'ятки, але додавала я на літр води приблизно 4-5 ковпачків концентрованого. 1 літр води, 4-5 ковпачків, так? 4-5 ковпачків додавала, так точно. Потім водичка добра, така тепленька, значить зробити ванночку, ноги там протримати буквально 20-30 хвилин. Після того гарно висушити рушничком, щоб ноги повністю висохли, шкіра була суха, п'яток. І наносите крем для ніг і обробляєте спреєм. Спочатку спреєм даєте йому, щоб він підсох, а потім наносите крем. Спрей для ніг і крем для ніг шикарний. Зрозуміла вас. Дуже дякую вам. Гарного вам вечора. І вам теж. Так, для новонароджених. Чи можна застосовувати для обтирання новонароджених? Ну, ви розумієте, що стосується новонароджених, отут таке є питання, то крем з віробою можете користувати 100%. Йому ціни нема, тому крему. І я, скільки ним уже користуюся, це вже 3 місяці, ну не 3 місяці, 2,5 добрих місяці. Кремом з віробою, крем шикарний. І рекомендую теж мамам, і розказую їм про цей крем. От, жінки потихеньку підписуються в цю фірму Ерзак, і собі будуть купляти, і користуватися. Я ношу на роботу, і із свого крему уділяю їм, і вони гарно, особливо жінки такі, які матеріально не дуже обезпечені. От я їм даю цей крем, і вони мажуть, і результат дійсно хороший. А саме баньо для обробки шкіри новонароджених – ні. Тому що це все-таки нетрадиційне використання баньо. Може, з часом будуть якісь дані з приводу використання баньо або других розчинів антибактеріальних дезінфікуючих фірми Ерзак. Но в даний момент я не можу такого рекомендувати ні в якому разі. З дітками новонародженими треба дуже-дуже обережно.
дружити з неонатологами і чітко виконувати їх рекомендації. Ну, крем Звіробій заслуговує на велику увагу. Мало яка фірма в світі має такий крем і такий миючий, дезінфікуючий антибактеріальний засіб, як баньо. От відносно жінки з трофічними виразками. Значить, можна користуватися, потім ці всі наші креми, і Звіробій, і з чорним тміном, з маслом. Дуже добрий при таких справах іменно крем з верби. Да, дякую вам, Катерина Миколаївна, за таку дуже круту розповідь, за такі круті відгуки. Дуже вам вдячна. Ну, единственное, я могу добавить, как нам объясняли турецкие специалисты на занятии для лидеров, чем отличается фиолетовый баньо от голубого. Клинические испытания были проведены как раз фиолетовым баньо, потому в каталоге написано на той странице, где фиолетовый, ну вот это фиолетовое средство, вот, ну и потому и написано. Почему возле голубого не написано? Может, оно не работает? Работает, просто в голубое добавлен парфюм. То есть уже изменена формула, уже формула другая. Даже если один компонент добавили, все, это уже считается другой препарат. Поэтому они не могут сказать, что клинические испытания были проведены именно с голубым. Поэтому написано только там, где фиолетовый, хотя отличается только наличием парфюма, и тот, и тот. Поэтому мы рекомендуют для улицы, для ран там, использовать фиолетовый, а для квартиры более приятный аромат как раз голубой. И тоже задавали вопрос специалистам, почему такой резкий запах, и многие сказали, что он похож на химический, вот, то нам ответили, что это запах мыльного ореха. Почему? Ну, вот он такой рисковатый запах имеет, именно поэтому его не любят насекомые, не любят его рыбы и так далее. То есть это запах мыльного ореха. Ясно. В синьому є ароматизатор. Да, там просто добавлен парфюм. Все. Для квартиры. Ну, в принципе, если вы и тем будете пользоваться, я сейчас для себя могу сказать, открыла голубой для квартиры, мне он больше нравится, потому что он более приятный запах. И у меня что-то упало мне на ногтик, на ноге, и прям он у меня посинел такой аж черный стал. И понятно, летом мы пользуемся гель-лаком, он спрятан, этот ногтик был. И он не проходил, уже много месяцев не проходил. Вот как будто ударенный ноготь, и он как бы не светлеет и не заживает, и вроде бы и не грибок. И я хочу сказать, что я вот сейчас, пока было еще прохладно, сняла я этот гель-лак, да, и начала наносить просто на ваточку этот баньо голубой. И все, мои ногтики посветлели, побелели, и, как бы новенькие, как новенькие. Поэтому, очень много результатов. И уже как бы протираешь и ножки там где-то между пальчиками, пока ваточка мокрая, и все в порядке, ничего, нормально. Потому что горло полоскали мы в большом количестве зимой, это 100%. И у нас был отзыв, женщина, первое, что вылечила, это лишай у детей. Потом много результатов по герпесу у нас. Когда только-только начинается герпес, масса результатов. Заїда і так далі. Я, звичайно, буду спостерігати і буду ще таки проводити різні рекомендації, давати людям з близького колу, які мають проблеми. Тому що це можна рекомендувати своїм людям, спочатку все перепровірити, а потім уже доносити широкому загалу людей. І то наголошувати, що це не традиційне використання засобу баньо. І людина сама несе відповідальність за її використання. Катерина Миколаївна, скажіть, будь ласка, ще який засіб можна використовувати при акне? При акне вульгаріс, нечищення, це на шкірі. Дивіться що, от при акне на шкірі дуже є хороший крем. Косметичний крем, значить, Жанна, гель для чистки обличчя, для очищення шкіри обличчя. Цей гель рекомендують іменно на оці акне, про які ви говорите.
Спочатку тоніком обробляєте, ні, спочатку кремом обробляєте, гелем. Скільки ти, 2 рази обробляла? Рано вечором обробляєте, а тоніком? Ранком, вечором і ще до цього засобу, до крему, додаєте після геля, який наносите, обробляєте тоніком. І результат хороший. Дуже ще цікава перлинна маска для жінок молодого віку, 25+, 226 код. Та 200 гель для очищення шкіри обличчя, іменно на акне вульгаріс. Далі. Це вмиватися ним, так? Обробляти, обробляти. ну, правильно, обробляти шкіру, десь, а потім змити, і потім наносити тонік. Так, Тепер там дуже цікаві перлинні маски. Теж дуже добре очищають обличчя і дають хороший результат при таких проблемах шкіри. І обов'язково, ще коли ці акне з гноєм, треба посіяти гній, обов'язково, яким мікробом викликано. І провірити обов'язково, який у вас гормональний фон, як працює щитовидна залоза, і як працює яєчник і наднирник. Тобто естрогено-прогестероновий фон. Це дуже важливо. Просто здати аналізи кров. у нас генопрогестероновий фон, так? Профіль. Тому що дуже часто ці всі діла акне вульгаріс зв'язані іменно з роботою ендокринних залоз, про які я вам розказала. Тобто здати аналіз крові на естрогено-прогестероновий фон, так? Так, да, обов'язково. Плюс щитовидна залоза. Називається жіночий гормональний профіль. От, подивитися, що там яка картина. Якщо ця акне вульгаріс є гній, вміст гнійний, значить видавлюється, сіється посів на патфлору, чутливість до антибіотика, і чітко будемо бачити, чи можна обробляти другими антибактеріальними дезінфікуючими засобами фірми Ерзак. Оце нетрадиційне використання. Ну, гель можна спокійно користувати, бо він має всі покази для цього. Дякую вам. І ще таке запитання. Коли от ми сидимо на риболовлі, комарі, як баню можна використати як засіб від комарів, щоб наносити на шкіру, як захисний бар'єр? Можна я розкажу? Да, Будь ласка. Оля Яремчук, ми минулого року влітку з дочкою, з Настінькою, ми спали на батуті вночі. Я ще так не була дуже знайома з продукцією, а десь так інтуїтивно я взяла з собою масажний крем. І як тільки комарі збиралися біля нас, я відразу витягувала масажний крем, мазала руки, і вони втікали. І ми дуже довгий період часу ми спали на вулиці, користуючись цим кремом. Решта засобів я щось не додумалася використати, але думаю, освіжувач повітря добрий буде. Теж цього літа проекспериментую. І може і загальне прибирання, і баню. Ну, з тими решта проекспериментую, а масажний крем комарі не кусали, не чіплялися. Але треба було так, він, видно, вивітрюється, і, наприклад, я намазала тіло, і їх не чути. Пізніше, через якийсь, там, не знаю, через скільки часу, чую, вони знову добираються, я бігом крем, я тоді подарунок йшов з Туреччини такий великий, 200-грамовий, я скоренько витягую той тюбик, раз нанесла, і знов така тишина і спокій. Тому з масажним кремом я переконалася, що комарі не кусають. Дякую вам. Дякую. Є ще таке питання, коли є варикоз, то орошати чи протирати, чи ще щось? Можна орошати, краще орошати, поміщати у бутилочку, так, щоб використовувати як аерозоль. А розведення в якій пропорції? На варикоз, ну, Так. пропорції, я вам сказала, 1:3 або 1:1. Абсолютно нормально. Є ще питання? Ні, питання ще є. Добрий вечір. Катерина Миколаївна, а скажіть, будь ласка, крім молочниці, гінекології, і ще у вас є якийсь досвід використання? Є досвід використання, як вам сказати, я це озвучую, дуже добре йде на бактеріальний вагіноз. Що це таке? Це коли запах
піхвенних виділень є із запахом риби або є певне зловоння. Що таке бактеріальний вагіноз? Це декілька збудників, які викликають запалення слизової піхви і шийки матки. Так от була в мене жінка з цукровим діабетом типу 2. От у них завжди такі є проблеми, тому що навіть імунопатогенна флора у біоцинозі піхви, тобто там є свій імунітет і своя мікрофлора нормальна, яка обезпечує нормальні виділення, нормальне pH-середовище, і тоді себе люди нормально, комфортно почувають. А при таких запальних процесах ці жінки є нашими пацієнтами дуже часто. Загострення і прояви бактеріального вагінозу у цих жінок є, на жаль, раз в 3 місяці, раз в півроку вони до нас приходять. І от я деякі рекомендації дала, навіть поділилася цим баню, розказала, що з ним робити, як ним користуватися, буквально розводити і тампончик робити, і тампончик водити в піхву. І ви розумієте, що результат позитивний. Позитивний. Знімає зуд моментально, знімає печію, дезуричні явища, сечопуску, буквально за 2 доби зникають. І це дуже важливо. Якщо і надалі так буде така позитивна динаміка для таких жінок, я, звичайно, це все занотовую, спостерігаю за цими жінками, ділюся з ними продуктом. Наробки іще не такі масові, але 2 випадки є і дуже цікаві результати. Хороші результати, позитивні. Звичайно, що... В якій пропорції розводили? Розводила я, дивіться, що ми робили. Я чую жужанку, хто це. Я по голосу узнаю. Пропорція йде 1 до 3, щоб ви знали. Розводите 1 до 3, тобто тампон змочуєте такою концентрацією. І нормально. У чаті читаю, чи є поради при простатиті. Поки що за простатит, поки що я як лікар-акушер-гінеколог працюю з жіночим населенням. При простатиті використання баню такого досвіду в мене ще немає. Але я думаю, що будемо практикувати і деякі продукти фірми Ерзак можна використовувати. Я думаю, що крем з верби можна буде використовувати, що цей крем буде дуже помічним і цікавим. Втирати його в шкіру, ділянку проекції приблизно, і результат має бути хороший. І відносно баню не можу нічого сказати для простатиту. А при папіломах? При папіломах можу вам з власного досвіду розказати. У мене є на шкірі папіломи. В невеликій кількості, буквально їх там 5. Вони були такі, величина 2 мм, на 1,5 мм на широкій ножці. І я їх баньо цим обробляю концентрованим. Прямо мукаю палець в баньо на папілому і навіть на здорову шкіру. І ви знаєте, що вони все-таки всихаються, стають маленькими і такими, тобто підсихають. Я надіюся, що тижнів 2 і вони би мали повідпадати. Так, в принципі, результат, я думаю, буде позитивний. Це з особистого власного досвіду. Поки ще нікому не рекомендувала, але сама це роблю. Регулярно щодня. Є в мене досвід теж, моя колежанка, сусідка моя, теж вона і в Ерзак, чітко знайома з продукцією, і бере цю продукцію, і весь будинок, і всі домашні, всі користуються продуктом Ерзак. І вона чітко, користується гелем для душа, для похудання. Так? І гелем для формування фізичної форми тіла. І в неї є післяопераційні рубці, такі грубі кілоїдні рубці, і вона користується цим гелем, прямо втирає в ділянку рубця
і ви знаєте, що рубці пом'якли. Пом'якли, йде тенденція до розсмоктування. Як не от вона сидить біля мене, хай вам розкаже. Хай пару слів вам скаже. Це моя дуже рідна мені людина, бо хвора і вона, і я. І ми лікуємося постійно скрізь і всім, чим можемо. Є така Анна Василівна, Анна Семенівна Васильків. Вона хоче пару слів вам сказати. Доброго вечора. Хочу сказати вам одне, що все пройшло під власним досвідом. Я сама собі попробувала зробити, тому що в мене, видно, такий організм, що в рубці зразу вони після операції вони були гарні маленькі, а потім наростали великі такі колоїдні, як, ну зараз такі як пальці товсті. І чисто я сама звернула увагу на те, що я взяла для похудання, щоб зовсім інше звернула увагу ще на те, що вже рубці стали м'ягосенькі, вони дивно аж такі шкіра світла, і так як розтягнулося, і такі стали м'ягенькі, і ну просто вже бачу я сама на собі, що воно дуже допомагає. Бачите, говорили за баньо, а дійшли до гелів для похудання і для формування фізичної форми тіла. Так що це ще один хороший досвід використання продукції Ерзак органічної. Ще раз всім дякую. Да, всім гарного вечора. І вам теж.